Вчений з Дніпра в Антарктиці. Співробітник Національного університету імені Олеся Гончара Сергій Єрмоленко вирушив експедицію на станцію «Академік Вернадський». Вона розташована на острові Галіндес. Там наш науковець разом із 13 іншими учасниками досліджуватиме Південний полюс. А чим саме займатиметься вчений з Дніпра в Антарктиці? Та чи впливає війна в Україні на роботу полярників? Спеціально для відкритого розповість директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Вітаю, Євгене. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, чому саме Сергій Єрмоленко з Дніпра? Таке питання, чому саме Сергій Єрмоленко з Дніпра? Бо він хотів і він зміг. Справа в тому, що змівників в українську антарктичну експедицію відбирають за конкурсом. От кожного року ми оголошуємо конкурс на всі посади в експедиції. В тому числі серед наукових посад цього року було три посади от біологів. В 29-й експедиції передбачена робота саме трьох біологів. На кожне з цих місць конкурс був 11 людей на місце. От і за результатами цього конкурсу ваш земляк став одним з тих трьох, кого ми обрали як найкращих серед кандидатів. Чи є ще науковці з Дніпропетровської області? Саме в 29-й експедиції? Ні, немає. Тут цікаво те, що крім, власне, зимувального загону, тобто отих, що справжніх полярників, які вирушають в Антарктиду на цілий рік, от є ще ж працює невеликий сезонний загін. Він займається реконструкцією станції, завершає ті роботи, які почалися ще до війни і які не можна закинути, не довершивши. Так от, оцей сезонний інженерний загін наразі також очолює ваш земляк. Він із міста Вільногірськ Дніпропетровської області. А скільки науковців загалом зараз працює на станції та взагалі як обирають учасників експедиції? Якщо ми говоримо саме про зимувальний загін, тобто про тих, що йдуть на рік, то, як тільки що ми з вами говорили, відбір конкурсний. Кожного року заздалегідь, завчасно, зазвичай десь в липні або серпні, виходить оголошення і на сайті Антарктичного центру, і на сайті Міністерства освіти і науки України про те, що от ми набираємо там 12 або 13-14 людей на наступний рік в Антарктиду. І це включає в себе і команду життєзабезпечення, тобто 5 позицій людей, які власне мають забезпечити функціонування станції: дизеліст-електрик, системний механік, адміністратор зв'язку, тобто айтішник, лікар та кухар. От 5 людей – це команда життєзабезпечення, а решта від 7 до 9 людей – це науковці. Зазвичай це від 2 до 3 біологів і від 5 до 7 фахівців із наук про землю, в першу чергу саме геофізиків. На чим 29-та експедиція працюватиме на станції «Академік Вернадський»? Взагалі робота всіх зимових саме загонів, от тих, що йдуть на рік, це в першу чергу підтримання неперервних рядів спостережень, де найбільш цінне є саме те, що одні й ті самі вимірювання проводяться з року в рік, десятиліттями, на одних тих самих або однакових приладах, з однаковою похибкою, і таким чином отримуються величезні ряди даних саме про те, які дозволяють далі вже саме на багаторічних даних узагальнювати і дивитись, як, наприклад, міняється кліматична система, як міняється магнітна сфера нашої Землі, яка впливає на нас з вами от прямо зараз в Києві і Дніпрі, але яку вивчати найбільш зручно саме біля двох полюсів – північного і південного. А чи впливає війна на роботу станції? Звичайно. На жаль, війна впливає на все. Війна вплинула на нас дуже сильно. Хоча, здавалося б, де війна, а станція за 15 тисяч кілометрів. Але тут насправді вплив є в усьому, починаючи з фінансового виміру. Звичайно, нам довелося дуже сильно обмежити бюджети. Але таким чином ми фактично звели нашу роботу на військові роки. От в першу чергу саме до підтримання неперервних рядів даних і збереження інфраструктури. А дуже багато саме проєктів розвитку довелося відкласти. Але крім фінансового виміру, є значно інший, значно важливіший – це людський вимір. Ця війна дуже сильно вдарила по наших кадрах полярних. Зараз на станції зимує 14 зимівників. От їм на заміну так само їде 14 інших.
А тим часом вже біля 25 наших зимівників з попередніх експедицій або воюють зараз в складі ЗСУ, або є вже навіть ті, хто своє відвоювали і повернулися інвалідами до тилу. На щастя, поки жодного полярника загиблого немає. Але я ж кажу, понад 20 людей воює, двоє вже повернулися інвалідами. Звичайно, війна дуже вплинула. В нас стало і менше грошей, і, що набагато страшніше, менше людей. Але головне, що все ж таки вдалося зберегти і станцію, і Криголам. Ми свого часу дуже постарались. Наш Криголам, який був придбаний за півроку до Великої війни, от ми встигли за півроку його повністю підготувати до першого рейса і буквально випхати його з Одеси за межі України перед початком вторгнення. Завдяки цьому фактично вся наша полярна інфраструктура дуже дорога, в яку вкладались кошти попередніми поколіннями. От вся інфраструктура збережена, всі бази даних, всі ряди даних збережені. От, а ми зараз живемо таким, знаєте, подвійним життям. Ми з одного боку продовжуємо забезпечувати і організовувати експедицію, а в той самий час ми слідкуємо за долею кожного з наших полярників, хто на фронті, і всією якраз цією полярною спільнотою. А ви знаєте, полярники – це певною мірою сім'я. Так от всією цією полярною спільнотою постійно волонтеримо, збираємо саме для тих підрозділів, де воюють наші колеги, яких ми між собою по-дружньому називаємо бойові пінгвіни. Дякую, Євгене. Бажаємо нашим полярникам продуктивної роботи та нових відкриттів. А я нагадую, в ефірі телеканалу «Відкритий» був директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий. Говорили про 29-ту українську експедицію та роботу станції «Академік Вернадський».